Росія створює передумови для нападу на Україну з моря. Про це представники вітчизняного МЗС повідомили в Європарламенті на засіданні Комітету закордонних справ і підкомітету з питань безпеки і оборони. Його скликали до п'ятиріччя російської анексії Криму. За словами директора політичного департаменту МЗС України Олексія Макеєва, дії Москви спрямовані на те, щоби знищити економіку Азовського узбережжя і створити умови для вторгнення. Дипломат наголосив, Росія розуміє тільки мову сили, однак санкції залишаються єдиним мирним інструментом, щоб зупинити агресора. Рада ЄС на півроку продовжила персональні обмеження проти людей та компаній, причетних до російської агресії в Україні, а також додала до списку ще 8 осіб, які брали участь у захопленні кораблів на Азові.